На перерву Хмельницьке Поділля йде з виконаним завданням – перемогою в завершальному матчі року. Таку задачу перед клубом поставив її тренер Олександр Ірклієнко. Разом з 3 балами команда отримала вище місце в турнірній таблиці чемпіонату. Перемістилася з 9-ї на 8-му позицію, де раніше був одеський «Атлетик». Були помилки, але я скажу, що це може все якимось... Можливо, було моральне навантаження, тому що настраювали на перемогу, десь були помилки, десь, може, неоправдано ребята швидко хотіли забити. В принципі, 2-0, впевнена перемога. Перемога над одеським «Атлетиком» перервала в Поділля низку поразок. До цього команда програвала поспіль в 4 матчах. Налаштовувалися на серйозний бій, тому що це як остання гра цього року. Потрібно було перемагати, тому що підряд було багато поразок у нас. Налаштовувалися тільки на перемогу. І особисто я налаштовувався, щоб ззаді був 0. Вже давно не грали в сухий матч, отже, на перерву йдемо з хорошим настроєм. Обіграти одеський «Атлетик», за словами воротаря Поділля, було непросто. Спочатку гра розгорталася не на користь хмельницького клубу. Спочатку матчу трошки такий, як сказати, сумбур був. Важкувато було грати з суперником. Така бойовита в них команда з характером, можна сказати. Але ми їх переломили, їхній характер, були сильніші в них. У цьому сезоні кістяк Поділля в Ю-19 складають футболісти, які грають в Ю-17. У минулому в команді переважали друголігові гравці. В клубі пояснили, молодших футболістів залучили для того, аби підготувати їх до наступних змагань. Футболісти у нас більш помічніші, проти нас грають більш доросліші, більше опиту, які вже закінчили свої дитячі школи, які вже десь пограли на якомусь определеному рівні. У нас хлопці молоді, це для них дуже велика школа, і вони з кожною грою дивимося, що вони вже прибавляють, вже мужніють. Друге коло юнацької першості України з футболу стартує навесні наступного року. У Поділлі там найбільше чекають на матч із «Колосом» з Ковалівки. Це доволі така популярна команда, відома. Хотілося б зіграти проти них, я думаю, там хороші гравці. Ярослава Антошевська, Володимир Саприкінь для інформаційного випуску.